Ми вже провели такий майстер-клас зліплення вареників, вони їх самі ліпили і самі їли. І ви знаєте, що, наприклад, в Польщі теж є пірогі, тобто вони мали змогу там порівняти, будучи в Польщі, і так само будучи у Львові. Перед тим ми були, наприклад, в Ужгороді, то там була дегустація вина. Тобто ми стараємося показати їм якісь такі цікавинки цього місця, на чому саме це місце спеціалізується.